виконувач обов'язків начальника інституту, капітан першого рангу Максим Кіріакіді. Військ та встановлення його професійного свята 21 листопада на честь Архангела не лише зміцнили дух українських десантників, а й впровадили нові батальйону почесної варти Збройних сил. Пані та пано, грандіозний проліт авіації. Літаки вже підлітають. Тактичних зенітних ракетних комплексів 9К-330 «Торн».